О, тут Інтім пішов, тут Христина у нас щось фоткала. Клас, клас. Унітаз, вообще шикарно. 441 гігабайт фотографій. І ви бачили тільки що, які там фотографії, що із тих... Всім привіт. Сьогодні, короче, вихідний. І, наконец-то, дійшли руки до того, що я хотів вже дуже-дуже давно зробити. Як дійшли? Ну, дійшли, але ще не все зроблено. От. Сьогодні чистим ноутбук. В плані чистим ноутбук от всяких фотографій, відео непонятних, ненужних. Вот. І що хотів розказати, навіть, наверное, показати. Пік. Тут у нас музика грає. О. Уже все синеньке. Тобто тут ось 244 гігабайта свободно. Диск поділений 244, 223 і 671 терабайт пам'яті. Із них свободних на диску C 35, на диску D 43, на диску E 84. Ще 3 часа назад? Ще 3 часа назад все було красне там вже під зав'язку. Зараз почав удаляти фотографії, удаляти всякі відео там старі. Ну як, ті, які мені не треба. Тобто, як обично раніше робили. Коли фотоапарат був, пленку зарядив 36 кадрів, ти їх акуратно фоткаєш. Зараз ж телефони на 64, на 32, ну і там взагалі на 100 гігабайт пам'яті. І як фото, то тих-тих-тих-тих-тих-тих. Наробив 15 штук, то на одному місці отак в такій позі одні. Потім та виберу там, де не моргнув. О, і потім то все скидається на ноутбук, все кидається в пам'ять, там вибирається одна фотка із тисячі, викладується в Інстаграм, все, а остальне лежить на ноуті, типу, ну, хай колись пригодиться. От, і зараз я дивлюсь, у мене я відео ж почав знімати, всякі влоги і то все, і пам'яті не вистачає на ноутбуку, хоча терабайт пам'яті, а там нічого такого особо немає. От, і почав удаляти. От хочу ще показати, що ж там за фотки такі от наскладені. О, і одні з них. Ой, колись було давним-давно. Я вже багато такого всього поудаляв. Музику, мабуть, трошки ще тихіше зробимо. Бо... О, щоб не мішало. Багато вже поудаляв там. От, тут ми, коротше, колись десь їздили. О, в якусь церкву. От, і тут я вже трошки-трошки поудаляв. О, ліцо смішне у дитини. О, тиць-тиць-тиць. О. О, до цього я... Щас. До цього я поудаляв. Ні, докуди? Та де ж ти? О, до цього міста я повибирав. О, вже удалив там штук 100 фоток, мабуть. Що ж у мене далі йде? Непонятно що. От, якісь люди. Ну, якісь люди, я знаю, ось. Раз, два. О, ми колись займалися тренувальниками, от, починали, нафоткали себе, як ми виглядаємо, як то буде. Потім ось рішення Софійної групи. Якийсь розмитий подарочний сертифікат, рози якісь, от, і причому бачите по скільки фоток. Шоколадний лєв якийсь був, от. О, осіко фотографій, одне і те саме, я з цим львом, нашого на мене, я його їм, сексі фотка, ні? От, оце все зараз буде, ну, із тих фотографій, о, оцю можна оставити, і то, так, на пам'ять. От, потім що, о, ну це прикольно. О, тут Інтім пішов, тут Христина у нас щось фоткала. О, ну і з цих... О, кухня. Клас, клас. Унітаз, вообще шикарно. Це квартира ми колись знімали в Дніпрі. От, о. Це хто такі взагалі? А, це колись ми з ними жили. Підожди, а то хто? Ладуська приїжджала. От, ось о. Фотки. І, короче, отаких фотографій у мене... Зараз я вам ще щось інтересне покажу. Лай-лай-лай. Так, тут закрить-закрить. Диск є. Папка фото. Вона? О! Так, зараз, ось вона. Зараз я вам покажу. Пік. У мене диск є. Папка фото. Блін, так не видно мені зараз. О, свойства. Дивимося. Розмір. 441 гігабайт. Ну все, я відкриваю, і тут у мене ось всякі ля-ля-ля-ля-ля-ля, де я був, що я робив, коли, де і як. От. 441 гігабайт фотографій. І ви бачили тільки що, які там фотографії, що із тих... От ту я папку відкрив, де була, там 3 гігабайта фотографій. Із них осталися, наверное, мегабайт 100. От. А так там ото воно, якісь ноги, жопи, носи, 30 фотографій в одній позі, ще щось. Короче, от така, сьогодні такий продуктивний вихідний буде. Надіюсь, я закінчу. Я вже про то думаю, мечтаю, не знаю, скільки времени.
Я их ноутбук, наверное, последний раз купил, тут и все поскидывал, вот 3 года назад. О, так что, короче, та шо ж той телефон всегда, слухай, она зарядная постоянно, чтобы было включено. Вечно не заряжаю, дитина клацает телефон. Так что так, вот, поки мама там воно їсти, готова на кухні дитину бавить, що мені не мешають. Сьогодні вот така продуктивність. У вас тоже так? Наделайте 500 фотографій одних тих самих, а потім на ноутбук чи на комп'ютер кудись там, или на телефоні лежать, ото. Тому і пам'яті нема, щось треба удалити, а удалити жалко. О. Так що так, зараз, короче, із тих в одній папці 1000 фотографій будемо робити 20 фотографій, а із тих мільйона фотографій, що там є, буду робити 1000. Так що так. Короче, ребята, що я ще знайшов? На том, что не закончилось. Оказывается, у меня не одна папка есть с фотками. Но есть то, что я показывал. Ой, тык. Папка фото. Пим. Занимает, как я и сказал, 441 гигабайт. А еще ниже еще есть фотки. Фотки жесткого называются. Ну, жесткого диска там. 121 гигабайт. А там я сейчас буду еще щукать, еще что-то. Короче, 600 гигабайт, 440 и 120, 560, 560 гигабайт фотографий и видео. Вот. И что я нашел? Вот. Ну, короче, это как бы так жестоко, чуть-чуть. 560 гигабайт видео. Ну, точнее, еще фоток вместе с видео. Ох. И вот листав, я ж знайшов ці фотки ще 120 гіг. Ну, я опять дивлюся, що в мене тут есть. Пик. О, поїхав в Київ. Опа, тидик, танки. Раз танк, два танк, раз. Один той самий, дві. Оп. Це все це той самий. Тиць. О, другий танк. Раз, два. Отак ті фотки. И таких фоточек, короче, тут еще, если так полистать, раз ла-ла-ла, и то все танки. То в Киеве был, в музее танков. То все оно. Короче, еще много так. Ну, фотограф, не? Так, сегодня у нас еще, короче, распаковочка, заказал себе одну прикольную штуку. Вот такую. Як воно називається? Штатів-паук. Паук-штатів. О. Зараз будемо дивитися. Ти-дин. О, інпост-пост. Пачка приїхала. Я її тут розкривав, щоб мені одною рукою можна було достати, то все. О. Та-дан. Отакий. Отакий дядько. Чік. О, і в нього ноги там можна, короче, крутити. Ой, зараз. То, тут так пик. Позагинав, о, і кудись повісив. Це на телефон прикручується, ну там є. О, накрутка така, ох і замотали. О, тидин, накрутка на телефон, чик-чик-чик, там прикручується. Будемо пользувати, будемо юзати. Ще, короче, буду експериментувати пауком, повісимо його на крісло. От, тидик, сюди. І будемо дивитися на той монітор. Сейчас прокатать или не прокатать, сейчас мама мне поможет, да, мама? Да. О, так, короче, что, мы его сюда вчепляем. Ой, все, я седаю. А ты там мне выровнять, чтобы мне затылок не было видно, а ну, ухо может быть видно, если там не влазит вообще. Вот. И чтобы было видно экран. Mm-hmm. Типа выровняй, как бы он, по-моему, криво стоит. Где? Да. Працює, знімає? Та вроді. Ну, прикольно. Все, дякую. Чекаю. Ну, давай. Тик танк. Я сижу, красавчик. Ото, удали.
Короче. І це тільки маленька-маленька часть того, що треба зробити. То, що робиться. Капець. Нащо так? От, короче, ребята, лайфхак. Нафоткали фоток. 100 штук. Сразу подивилися, вибрали собі 2-3. Всі нахрен 97 удалили. То потім отак і стерти жалко, бо пам'ять якась. От, і всі, в смислі. Стерти жалко. А перебирати, время вже сіко входить. Сьогодні сижу з 11 часов, а вже півтреті. Ну, поїв там півчаса. Короче, блин, така чистка тих фотографій. Звісно, подивився, вспомнив молодість, класно. От, пісню нашов своєї молодості, таку душевну. Вспомнив про першу любов, про ля-ля-ля-ля. От, та 9 вдох видав, а може там ще грає вам чув. Короче, суть. Почистив я тільки, і то не все. Фотки жорсткого було 121, їх стало 86. Чистив я десь половину тільки. О, ще не тронута стала папка фото. Там до 400 їх. Ой, вже на вулиці темно, 9 часов вечора. А, звісно, часа 3 не чистила. Там приїв, того чистила, того ж там. З дитиною грався. З старшою там щось робили. Короче, таке. Печальна річ. Лайф, не лайфхак, а як вивод. Мисль, умна мисль дня. Щоб не создавати такий хламий бардак, треба сразу чистити. Наділав 300 фотографій, зразу в той же день, на следующий день, всі їх поперебирав, передивився, із 300 оставив собі 10, ну там чи 20, все остальне нахрен удалив, і буде вам щастя. Тому що зараз він цілий день убив, і почистить їх там 50 гігабайт удалив, напевно. 50 гігабайт фотографій, це коли таке можна було придумати? Ну, так що так. Все, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх, нажимаємо на колокольчик. От. Всім хорошого дня. Ну, девочки.